Марія, корінна дніпрянка, каже, частенько з друзями прогулюється набережною та жодного разу не замислювала, скільки цікавих місцин там можна побачити. Аби екскурсія була не банальною, а з елементами квесту, в Дніпрі для туристів запустили безкоштовний застосунок. Дуже люблю Дніпр і в свободне время вирішила більше все-таки узнати о його історії. І, як мені кажеться, в формі квесту це буде не тільки познавательно, але ще й інтересно і достатньо весело. Аби вирушити на екскурсію з елементами квесту, треба завантажити безкоштовний мобільний застосунок та зареєструватись. Тепер вперед до пригод. Перша локація квеста – це ресторан. Нужно зробити фотографію на його фоні. Все, готово. Час проходження квесту обмежений, тому рушаємо до наступної локації. Щоб розгадати всі цікавинки набережної, треба пройти 10 локацій та відповісти на запитання. Следующая локация – это памятник, который называется «Планета Нобеля». Тут нужно ответить на вопрос. В завещании Нобеля предусматривалось выделение средств на награды по нескольким направлениям. Сколько направлений указывалось в завещании? По-моему, 5. Правильно. Організатори сподіваються, такі смарт-екскурсії – пізнавальне дозвілля під час карантину. Адже немає необхідності замовляти екскурсії, можна подорожувати самостійно. Створював квести професійний гід. Екскурсії були розроблені таким образом, щоб познайомити туристів, ну і, в принципі, жителів нашого міста з історією міста, з якимись цікавими локаціями, як історичними, так і сучасними, і щоб наш міст побачили таким динамічним, з козацькими корнями, патріотичним і сучасним. Безкоштовний мобільний додаток для туристів запустили туристичний інформаційний центр Дніпра та компанія Walk You Like. Поки що в застосунку доступні дві екскурсії – Соборною горою та набережною. Незабаром з'явиться квест історичною частиною Дніпра. Такі екскурсії можна пройти і в інших містах України, зокрема Києві та Львові. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».